4 українських бійців поранено на сході країни. Кількість ворожих обстрілів збільшилася майже втричі до 14 за минулу добу. Окупанти і надалі ведуть вогонь із важкої зброї. Зі 120-х мінометів обстрілювали Троїцьк, Новозванівку на Луганському напрямі, а також Лебединське на Приазов'ї. На різних ділянках зони АТО ворог бив із гранатометів та стрілецької зброї. Зафіксовано випадок застосування БМП.